Виявляється, медичне обладнання, придбане за бюджетні кошти, можна використовувати в комерційних цілях. Таку корупційну схему розкрили народний депутат України Оксана Корчинська та кандидат у народні депутати України по 183-му виборчому округу Ілля Кива. І такі махінації більше десятка років прокручують у Херсонській обласній лікарні. В комунальних лікарнях це загальні всюди. Всіх, котрі мають якесь обладнання, котре купила держава, всі хочуть зловживати на цьому. Коли наші з вами і місцеві чиновники, і головні лікарі стверджують, що ви купіть нам державне обладнання, ми будемо всіх безкоштовно обстежувати. Це брехня. Місцеве населення у вас платить в грошах дорожче за оцей державний КТ, ніж комерційний. В сусідній лікарні. Аби пройти обстеження на комп'ютерному томографі в обласній лікарні, кожен пацієнт має купити в аптеці не лише витратні матеріали та гігієнічні засоби, а ще й оплатити обов'язковий благодійний внесок. Я вам показувала чеки, коли у вас видавали, що купіть набор номер 1, номер 2, номер 3, тому що ваша обласна лікарня брала гроші за амортизацію обладнання, вона брала від 500 до 1400 гривень з кожного вашого пацієнта тільки за амортизацію обладнання. Всі ці гроші безконтрольно йдуть на благодійний фонд, котрий держава і ваша громада ніхто не контролює. Тобто ви не контролюєте взагалі цю державу. Ви не знаєте, скільки тоді поступає грошей. Вам, от мені на слова сказали, що туди за минулий рік поступило мільйон там. 1 300 000 чи 1 500 000 туди грошей. А, наприклад, мені лікарі цієї лікарні трошечки на вухо сказали, що да ні, ви що, за 20 мільйонів туди поступила взагалі-то. Під час робочої наради в обласному департаменті охорони здоров'я дивним чином народився документ, про який мріяли всі херсонські пацієнти, які обстежуються на комп'ютерній томографії вже не один рік. Ми чітко определили пільгові категорії людей, які будуть проходити КТ, як бесплатно в обласних учреждениях, точно так же и с дисконтом в 50%. Это важно сегодня, потому что люди получат возможность все-таки наконец-таки бесплатно получать медицинскую первичную помощь. Довести розслідування до кінця і зламати корупційні схеми, які діють у Херсонській обласній лікарні, пообіцяли народний депутат України Оксана Корчинська та Ілля Кива. І навели приклад ще одного неподобства. Бюджет річний вашою лікарнею обласною 52 мільйона в рік. Так, а знаєте, скільки на ліки виділяє адміністрація лікарні? Ну, головний лікар, він розподіляє в даному разі видатки. Як ви думаєте, скільки? Він мені вчора назвати суму точно не міг. Він сказав десь 200 або 300 тисяч гривень в рік. Це у мене зразу запит, я сказала губернатору, я прошу відповідь мені. Я прошу, це ваше комунальне майно, я хочу розуміти, чому так. Що ж там такого у вас, куди ж у вас, яка у вас електроенергія, скільки ж у вас заробляють наші медики, бо вони кажуть, що вони копійки заробляють, що 52 мільйона у нас уходить, а на ліки для населення лишається 200-300 тисяч. На думку народного депутата, щонайменше 25% від фінансування лікарень має йти на закупівлю ліків і відповідно на безкоштовне забезпечення цими ліками усіх пільгових категорій громадян.